позбавлення акредитації російських журналістів в органах влади українських. І Комітет з питань свободи слова та інформаційної політики дискутував довкола цього питання. Водночас, треба сказати, що до нас звернулися журналісти провідних українських телеканалів, які в своєму зверненні чітко зазначають, що їхні російські колеги займаються зовсім не інформаційною політикою, а маніпуляціями. Тому що фактично, що сьогодні відбувається? Коли російські журналісти приходять в орган влади, записують когось без представлення із українських політиків, після цього монтуються відповідні відеосюжети, і все це використовується в інформаційній війні проти України. І такі випадки зафіксовані. Тому захід, який пропонується цією постановою, він достатньо радикальний, водночас зважаючи на статтю 10 Конвенції з прав людини, про те, що в тому разі обмеження свободи слова допускається, якщо це загрожує інтересам національної безпеки і оборони. Зважаючи на цю норму, комітет прийняв рішення підтримати і рекомендувати Верховній Раді проголосувати за даний проект постанови за основу та в цілому. Дякую.